Вітаю вас, друзі, як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні, безумовно, буде така. У нас сьогодні ефір, який вкладається в мій теж дуже улюблений формат, який називається дуже просто «Свій до свого по своє». Тому що у нас сьогодні в гостях людина, яку ви прекрасно знаєте по купі інших дуже цікавих проєктів, які виходять на радіо «Київ», на телеканалі «Київ». Я думаю, ви її прекрасно знаєте як людину, яка веде дуже круті вечірні підсумки у нас на радіо «Київ», плюс веде дуже круті психологічні і не тільки програми на телеканалі «Київ». І от, власне, ця людина, насправді, окрім того, що вона є медійник, вона дуже хороший експерт. Тобто, дійсно, як би не було девальвоване це слово, але саме експерт, в тому сенсі, що ця людина дуже добре розбирається в своїй темі. Окрім того, що вона медійник, наприклад, я просто базікало, а є люди, яких мають свою тему. І це от якраз така людина. В общем, якщо ви раптом не зрозуміли, про кого йде мова, це пані Олена Острова. Відомий український політичний психолог, і не тільки політичний, і соціальний психолог, політичний психолог, просто психолог, медійник, журналіст, телеведуча, радіоведуча. Нічого не забув? Привіт, Богдане, привіт всім. Точно нічого не забув? Дякую за представлення. Я ж веду на радіо програми, тільки не на телебаченні, а на радіо. Це єдине. Нічого страшного, вже не телебачення. Напевно, що було, так. От щойно прям ти почала і на телебаченні вести програму, бо це зараз і на телебаченні. Вітаю всіх телеглядачів. Власне, ми сьогодні насправді поговоримо про дуже цікаві концепції, які у пані Олени, як повторюся, і практикуючого психолога, який, так сказати, має мікропсихологічну практику, але при цьому як людина, політичний психолог, яка розуміє великі соціальні інституції. Так от, я просто маленький вступ, і далі я Олені надовго передам слово, не хвилюйтесь, трендіть, перестаю. До чого я веду? Олені є дуже цікава концепція, яка багато в чому перегукується з тою кризою, в якій зараз опинився, в принципі, в першу чергу, західний демократичний світ, бо авторитарний світ, якби там ніякої кризи, як були диктатори, так автократи, так і лишилися. А от демократичний світ явно зараз перебуває в кризі управління, причому от чіткій кризі еліт. Тобто, ну ви ж самі прекрасно бачите, скільки розмов, що тот плохой, тот старий, тот дурной, тот нерішучий, тот не тот, тот не тот. А де ж от ті всі, кого ми звикли асоціювати з тим великими західними лідерами і так далі. І тут ще й постає питання величезного вибуху, гігантського вибуху такого популізму, самого низькопробного, першим проявом якого став Брексіт, потім був Трамп. В цю ж хвилю записують президента Зеленського і недаремно записують. І не тільки його, Роберт Фіцо, і там їх стільки, дуже багато. І у пані Олени, я знаю, є дуже цікава концепція, яка, от, власне, пояснює, скажімо так, от, ті цікаві речі, які зараз відбуваються в руслі взагалі загальної такої, я би сказав, протистояння демократичних суспільств і автократій. І от якраз, як це подолати з точки зору того, як же так виходить, що у нас останнім часом постійно нагору політичної влади в демократичних суспільствах, про автократії я не кажу, бо там інша історія, пробиваються, скажімо, люди з явними психологічними проблемами. Я правильно пояснюю твою концепцію чи ні? Ну, і зі схильністю до автократизму. Ну і це теж. І авторитаризм. А раніше так не було, до речі, єдине, от хочу спитати. Раніше таких людей не було, ти хочеш сказати, бо так не було раніше. Ну, дивись, будь-який політик... В демократичних суспільствах за останні роки, ну, були тенденції до того, щоб туди приходили люди все-таки з демократичними, скажімо так, налаштуваннями. І, от Черчилль, це людина з демократичними налаштуваннями, скажи мені, можливо? Ну, так. Чому ти так вважаєш? Ну, тому що мені здається, що саме так це. І... А для чого йому треба було так маніакально все життя знову рватися до влади? Падати, але все одно лізти туди, лізти і лізти. Стати прем'єр-міністром уже 80 з гаком років, коли він там останній раз в 50-какому там році став. І навіть не досидів термін, бо вже зовсім був. Але ж ліз і ліз і ліз. Це що таке, скажи? Це була його внутрішня амбіція. Але він все одно був типу внутрішнім демократом. Ну, він був в демократичному суспільстві, і все-таки це була тенденція до побудови демократії, як на мене. А тобі, я так, в якості вступу, ну, але ж будь-яка людина, яка зрозуміла смак влади, яка лізе на саму гору, ну, вона вже має певну схильність до управління іншими людьми, значить, у неї вже є якесь бажання кимось керувати, там, це не є вже проявом якоїсь там ненормальності певної. Чи це нормально? От мені це цікаво. Що оцей потяг до влади, він це ок з точки зору психології, чи це вже якесь відхилення? Якби у цих людей не було потягу до влади, то, напевно, ну, як би тоді формувалася влада? Так ясно. Тобто, а це нормально з точки зору психології? От мені це цікаво. З точки зору психології є межі норми.
Є межі норми, в яких ще людина там має здоровий цей потяг, а є вже коли він виходить за межі нормальності. І це вимірюється певними вже тенденціями, схильностями. Якщо ми зараз говоримо про лідерів в контексті саме протистояння автократичних суспільств і демократичних, тобто коли демократія і протистоїть диктатурам, то ми говоримо про те, як ці суспільства формуються, в яких умовах вони формуються, і як ці лідери приходять до влади, і які там вибудовуються стосунки. І не в останню чергу, звісно, визначальним фактором в цьому є саме психічне здоров'я цих лідерів. Якось дуже рідко говорять про це. В основному ми говоримо про два критерії відбору лідерів. Це його доброчесність і компетентність або професіоналізм. Ну, принаймні, це так, якби в ідеалі хотілося б голосувати за лідерів. Але є ще й третій критерій, і це саме критерій психічного здоров'я. Чому це критерій важливий? Тому що ми розуміємо, що фізичне і психічне здоров'я будь-якого лідера в країні – це все-таки питання національної безпеки. І не просто так, наприклад, ми зараз бачимо, в США проводяться якісь огляди, про це говориться вголос. Байден нещодавно проходив теж певні дослідження, його там особистий лікар підтвердив, що всі хвороби, які у нього є, вони контрольовані, вони не впливають на його здатність приймати рішення. І такий лідер може йти на вибори. Якщо подивитися, що в Росії, на Росії відбувається, то там у Путіна інформація про його фізичне і психічне здоров'я, вона засекречена. Навколо цього створена купа міфів, купа якихось теорій змов навіть, про двійників Путіна, про те, чим хворий Путін, про те, що там у Путіна зі здоров'ям. Там купа всяких статей, якихось з незрозумілих якихось джерел, або навпаки зрозуміло. Но одним словом, створена купа інформації, в яких правда загублена і правда потоплена. Ми нічого не знаємо про реальний стан здоров'я Путіна, наприклад. Тому... А був би я астрологом? Який би любив дивитися. Я просто іноді, знаєш, в мене буває, от я зізнаюся, у мене є guilty pleasure, в мене там спеціальний мусорний аккаунт, тому що мені іноді, я не хочу псувати історію пошуку в своїх аккаунтах, чи вже, не дай Бог, в робочих аккаунтах. От я заходжу в цей мусорний аккаунт, і я починаю лазити серед... Ти знаєш, я от просто бачу, наприклад, реально сидить якась баба, не ображайтесь, будь ласка, це не сексизм, це не про жінку, а це про інтелектуальний рівень, вибачте, будь ласка, оцієї конкретно взятої, хорошо, не баба, як хочете її назвіть, жінка, окей, сидить і розкидає, значить, картішки, де каже, я не можу определить, коли умре Путін, тому що я не знаю, мені кажеться, що йому, у нього сфальсифіцирована дата рождения. Причина. Я просто того веду, знаєш, ти кажеш там про там ці, тобі не, ну, я просто, знаєш, коли дивлюся на іноді на зацікавлення нашої аудиторії, і скільки мільйонів людей це дивляться, я от думаю, чи є взагалі у нас запит на нормальне пізнання світу. Іноді здається, що ні. Ну, може, це просто ілюзія. Вибач, що перебив, щось отак згадалось про астрологію, про все це. Ну, Ні, ну це все пов'язано, звісно. Взагалі, війна – це не місце для гадань, і не місце для пророкувань, чому? І не місце для... Все життя так було, і так буде. Бо люди не мають точки опори, люди хочуть опору, і зараз тобі астролог сяде і все розкаже. Так було в усі всі війни, в усі часи, згадай. Це завжди так. Вибух. Звісно, всяких що... паранормальності, там по-по-пом, там астрологи, гадалки, вісталки, хто там ще. Так, але це нічого не має спільного з об'єктивною реальністю війни. Тому що війна – це абсолютно непередбачувана історія. І, звісно, коли люди підвисають в ситуації невизначеності, вони починають шукати опори. Якщо в них немає внутрішньої опори, то вони починають її шукати в бабках-гадалках. Якщо хтось розуміє, що він шукає опору десь назовні в бабках-гадалках, то це якраз діагноз і симптом того, що треба звернутися до внутрішньої опори і подорослішати. Це, я б сказала, ознака інфантилізму. Але повертаючись до фізичного і психічного здоров'я взагалі в цілому і загалом. Фізичне і психічне здоров'я, вони дуже пов'язані. І звісно, що психічне здоров'я – це, скажімо так, воно не відірване від фізичного. Це, власне, здоров'я мозку і тих нейрогормональних процесів, які відбуваються в організмі, які так чи інакше моделюють поведінку людини, і так чи інакше форматують її і впливають на прийняття
рішень. Тому дуже важливо, щоб у лідера, який іде до влади, з психічним здоров'ям все було нормально, тому що приймаючи рішення, які потім будуть впливати на життя всіх людей, це і є от якраз питання національної безпеки. Тобто лідер має все-таки приймати адекватні рішення, які потім будуть вести націю до розвитку, вести державу в полі її національних інтересів і обслуговувати ці національні інтереси усвідомлено. І, звісно, що коли ми говоримо про суспільства, зараз демократичні і автократичні, ми бачимо цю боротьбу, ми бачимо, які суспільства мають автократичних лідерів, диктатури, тоталітарні режими, ми бачимо, де суспільства є демократичними. Так от цікаво, що в демократичних суспільствах теж відбувається боротьба між людьми, які схильні більше до авторитаризму, і людьми, які схильні більше до демократії. І мені це дуже... От почекай, стоп. От зараз, пані Олена, я з тобою почну сильно лаятись. Те, що ти говориш, відлунює дикою якоюсь антинауковістю. Що значить люди більш схильні до демократії? What does it mean? Я маю на увазі суто налаштування свідомості і мислення, як люди мислять. Олен, я тобі не здається, поясню. Що ця історія, от вибач. Я поясню зараз. Я просто так, хочу пояснити. Дивись. Людина взагалі ні до чого не схильна, є просто соціальні інституції, які її схиляють. Вибач, будь ласка, всі люди народжуються однаковими. По великому Абсолютно, рахунку. Я з тобою. Якщо ти народився в демократичній країні, тобі з дитинства кажуть, що ти маєш право, ти там то-то-то, ну ти будеш більш демократично мислити. А якщо ти народився в КНДР, ну, тогда, сорі, бабушка, може, ти в прошлій житті НКВДістом були. Ну, давай, я тоді, ти просто не дав мені можливості пояснити, а я хотіла провести аналогію з... Дай мені посваритися. З родинами. Ну. Звісно, що я зараз буду приводити аналогію. Це більш така схема метафорична. Її не можна повністю переносити на суспільство. Тому що суспільство – це не родина. Не можна там ототожнювати повністю. Але є які ознаки, про які важливо дуже сказати. Отже, є родини. І в психології є таке поняття, як дисфункціональна сім'я. Або дисфункціональна родина. І функціональна. Про що це говорить? Родина, яка називається дисфункціональною, це родина, де є або насильство і достатньо високий рівень, або залежності, або і те, і інше разом взяти. І це можуть бути хімічні залежності, нехімічні залежності. Що таке хімічні залежності? Ну, це алкоголізм, наркотики, наприклад. І в цих родинах є залежний і співзалежний. Угу. В цих родинах дуже часто є насильство, тому що в цих родинах є певні ознаки цих родин. Перше – це розмиття меж. Тобто там немає суб'єктності. Там от родина, просто люди злиті, як одне ціле. І вони не ідентифікують, де чиї межі. Вони можуть їх переходити. Через це постійно відбуваються конфлікти. Наприклад, дружина алкоголіка, вона дуже часто не живе своїми емоціями, а живе емоціями свого там чоловіка, який п'є. Другий момент в цій сім'ї – це постійні емоційні гойдалки. От людей отак от просто гойдає. Тобі нічого це не нагадує? Ну, тобто це, якщо взяти зараз українське суспільство, то воно певною мірою злите через те, що є зовнішня загроза. Воно має таку певну, воно має об'єднуватись завжди. І постійні емоційні гойдалки у нас теж прослідковуються. Це ми можемо бачити це в інформаційній політиці навіть Офісу Президента. І ми постійно чуємо, що там Зеленський схильний до автократії, схильний до авторитаризму, і постійно такі лунають закиди, але це, в принципі, коли отак от іде зовнішня загроза, таке злиття суспільства, воно є достатньо природнім. І оця єдність, дуже важливо, щоб вона базувалася не на хворобливому якомусь, цьому хаосі, а саме свідома була ця об'єднання. Що ми свідомо об'єднувалися і знали, заради чого ми об'єднуємося. А не потім, гойдаючись на цих емоційних гойдах, втрачали межі нормальності. Вибач, будь ласка, ми маємо владу, яка спеціально ці гойдалки розхитує, принципово роз'єднує, і на цьому, вибачте, всі слова про роз'єднання, це, звісно, чудесно, а потім ми бачимо, коли фактично в своїй публічній комунікації люди з Офісу Президента постійно використовують слово там парахаботи і так далі. Тобто під час війни, камон, друзі. Просто, це теж треба враховувати. Це в якомусь форичному вакуумі це було б, напевно, добре. Але питання в тому, що, негідники всіх мастей завжди будуть розкачувати ці емоційні гойдалки. В тому і сенс
Тому що якщо ти суб'єкт в суспільстві, тебе завжди будуть намагатися розгойдати. І в цьому суть соціальних відносин. Ну, так власне, всюди. Ну, от, власне, якщо екстраполювати деякі ознаки цієї дисфункціональної сім'ї на суспільство, то ми теж можемо там побачити, що всі тоталітарні, авторитарні режими, вони дуже схожі на дисфункціональні сім'ї. Там людей зливають в єдину масу, там немає у людей суб'єктності. Там переслідується спочатку інакодіяння, тобто люди, якщо інакше діють, а потім, коли вже від авторитаризму суспільство переходить до тоталітаризму, то там вже інако мислення викорінюється. Тобто людей зливають в якусь єдину масу для того, щоб нею було дуже зручно керувати. Людей інфантилізують. Людей переводять на такі от емоційні гойдалки постійно і топлять в дезінформації. Тобто це дуже зручний механізм для побудови автократії. І неважливо, якого рівня, навіть там можуть бути окремі люди інтелектуального, я маю на увазі когнітивних здібностей. Вони можуть бути розумними дуже ці люди. Але в суспільстві, де насильство таким чином відбувається над людською свідомістю, над людською особистістю, воно перетворюється в залежне від лідера. Від автократичного, тоталітарного лідера, тому що воно починає себе з ним ідентифікувати. І, звісно, є такий симптом, Стокгольмський синдром, коли жертва починає ідентифікувати себе з насильником і фактично розуміти, що він є єдине джерело життя, тому що в будь-який момент він може вбити, в будь-який момент він може зчинити насильство. І таким чином, через таку ідентифікацію, те, що відбулося з російським суспільством, воно саме зараз в такій дисфункції живе. Воно є таким дисфункціональним. Якщо ти побачиш, подивишся на решту автократичних суспільств, то ти теж там побачиш високий рівень насильства, залежність, постійні такі якісь емоційні гойдалки, втрату суб'єктності окремих людей. І, в принципі, коли я говорю, що в суспільствах є от ця боротьба між автократичною свідомістю і демократичною свідомістю, я маю на увазі якраз от те, що відбувається на рівні навіть усвідомлення цих процесів. Можна я тобі одразу теж заперечення кину? Дивись, ти виходиш з концепції, окей, загальної великої концепції, що демократія – це норма. А є така дуже цікава, не просто теорія, а річ, яка, в принципі, підтверджується історією людської цивілізації, яка каже, що навпаки, демократія – це відхилення від норми. Що більше своєї історії люди живуть в поганих, автократичних, хрінових суспільствах, де завжди якийсь треш коїться. А демократія, по великому рахунку, це маленьке відхилення, яке виникло, я тобі зараз, ми з тобою це обговорювали поза ефіром, по великому рахунку, завдяки чумі. Чорній смерті. Я поясню концепцію дуже просто, в двох словах людям, що мається на увазі. Коли в 14 столітті почалася похолодання чума, по суті, вимерла половина Євразії на шляху, цьому великому шовковому шляху з Китаю до Європи. В цей момент дуже класно використали італійські держави, які створили перший великий капітал. І оцей європейський капітал почав рухати всю цю європейську цивілізацію і вибудував якусь певну демократичну аномалію, яка в тільки в західному світі, по великому рахунку, в тому смислі, як ми собі уявляємо демократію, існує. Ну, мені можна заперечити, а як же Греція антична, яка теж була, типа, демократію. Не знаю, як тобі сказати, але от, чесно, я іноді дивлюсь на все це і думаю, може ми все-таки собі самі придумали, що є, що демократія – це норма. Може, насправді, люди – це просто тварини, які завжди мріють тільки, щоб їми керували, і є якісь там більш нахабні і там, не знаю, з якимись розладами нарцисичними, які хочуть цим керувати, і всі моки так всі завжди жили, а ми тут бігаємо, якісь інституції хотім, якісь права. Які права? Все встояло. Ну, дивись, якщо дійсно раніше було більшість режимів автократичними, і це була норма тоді. Це не просто автократичне, це навіть питання так не стояло автократичне, ну, типу... Не було суб'єктності у людей взагалі, то потім, коли виникла чума, ну, це виник так, це взагалі еволюційний... не наукова концепція. Так, да, я розумію, просто. Якщо просто мислити в концепції еволюції, да, еволюційного розвитку людини і суспільства як такого, тому що суспільство, воно ж з людей складається. І якщо говорити, що саме в той період, коли виникла чума, виникла така модель, яка була рятівною для цієї держави. Просто, вибач, будь ласка, людям одягатись треба стало. Ну, так. Всі, більшість вмерло, а ті, що лишилися, всім стало різко, стало треба носити вовняний одяг, тому що стало так холодно. Тобто, і робочі руки стали дорого коштувати, і ті робочі руки, які раніше просто вважали, тепер, коли до нього приїжджав якийсь дядя, говорив, я хочу купити у тебе кофточку, він тебе говорив, ні, братішка, тепер це стоїть в 5 разів дорожче.
вообще. И вообще уважение надо иметь. Уважение. Ну я жартую, конечно. Ні, ну так зрозуміло. Але дивись, це так чи інакше був певний адаптаційний механізм. Тобто так вижило суспільство. Тільки на Заході. А в Китаї так не сталося. Не сталося. А в Індії так не сталося. В Бразилії так не сталося. Чи де там ще, хоча там формально там теж типа демократія. Але сталося так, що саме демократичне суспільство почало показувати свою ефективність. І люди почали думати, ну, бачити, що ага, це ефективно, це працює. А ти розумієш, до якого ти зараз... Це не є аномалія. От ти зараз вийшла на наймагістральнішу історію, яка, мені здається, от дуже не те, що підважує твою теорію, але яка от, я не знаю відповіді згідно навіть твоєї цієї теорії, сімейні і так далі. Яке звучить так, от дивись, коли ми говоримо про це протистояння умовне між демократією і автократіями, наприклад, в 20 столітті, то, як ти правильно кажеш, демократія показувала свою ефективність. Мовляв, ну ви можете жити в автократії, у вас буде багато танкових пушок, але у вас буде голе ж**. І їсти вам буде дуже невкусно. Тому що демократія – це джинси, це хороше потребління, це свобода вибору, да, і споживацтва. Як ти думаєш, який вибір зробили, який висновок зробили автократії після, наприклад, краху Радянського Союзу? Наприклад, в першу чергу Китай. Ну, ринкова економіка. Правильно. І вони тепер всі не кажуть, що не надані. Ні-ні-ні-ні. Вони будуть тепер більш ринкові, ніж самі риночні демократії. Що у нас Китай каже завжди? Він каже... Прокляті американські колонізатори, імперіалісти нав'язують свої права всьому світу. А ми за що? За свободу торговлі. Вони тепер не кажуть, що там всі там встояли комунізм. Нікакого комунізму. І що тепер з тим робити? І скажи мені, Китай неефективний? Ну так, да, у них там є економічні проблеми, дуже серйозні, що він неефективний. Ну, а Іран неефективний? 40 років під санкціями і будувати зброю, яка вбиває кожен день українців, наприклад. Неефективний вони? Ну, про те, що вони не кажуть все стойло, це неправда, тому що в Китаї є думка Сі. Є така, знаєш, є такий термін прямо думка Сі. І всі мають орієнтуватися імператор, на думку Сі. У них так 5000 год. І що, нормальненько як-то живуть? Суб'єктності немає. Там є певна еліта, яка там проявляє якусь певний рівень суб'єктності, і то там є Сі Цзіньпін, думка Сі, і всі мають орієнтуватися саме туди. Є думка Сі Цзіньпіня, і неправильно. Да? Це є ознака авторитаризму, і це саме вже говорить про те, наскільки суспільство розвиває свою суб'єктність, свою свідомість. 5000 років так живуть. Окей, ну то насправді те, що ми з тобою тут дискутували, це можна до опупіння дискутувати насправді, що тут важливіше, чи впливає, наприклад, якщо суспільство 300 год, наприклад, демократичне, це вже починає впливати на те, як люди мислять, в принципі, ну, звісно, на генетичному рівні? Ні, ну до чого тут генетичний рівень? Ну, це впливає от, якщо на ти, от, у тебе... спосіб мислення, звісно. Ну от окей, ну понятно, що коли дитина народжується, там ну які в неї нічого в неї нема, але ну чи впливає це якось, я не знаю, чи починає воно впливати на якісь уже дуже глибинні установки, коли ти там до тебе 300 років була демократія, умовно кажучи. Чи можна цю демократію взяти і звернути за 20 років? Ну ні, звісно, не можна. Чому? Ну тому що це прописується на моделях мислення і поведінки. Подивись на Америку, на Трампа. Ну от я власне і хотіла б цей приклад привести. Прошу. Як країна, де якраз ми можемо дуже яскраво зараз побачити, як в країні демократичній відбувається протистояння демократичного і автократичного лідера. Хто такий Трамп? Я от від багатьох аналітиків чую, що це лідер, який схильний до автократії і автократизму. Безумовно. Ну, Трамп – це ж просто дзеркало, це ж просто представник певної спільноти американців. Ну, тобто, коли ми зараз дивимося на боротьбу Трампа, Байдена і Нікі Хейлі, ми бачимо американське суспільство. Нікі Хейлі вже все, нема боротьби. Я розумію. Тому, до речі, я коли побачила, хто голосував за Нікі Хейлі, у мене чомусь, знаєш, таке, думаю, ну все, зараз я побачу, де живуть люди, які дійсно прогресивні, мислять категоріями демократії, свободи. А за Байдена такі люди не голосують, да? Байден також, ну звісно, він представник саме демократичної спільноти, яка має оці демократичні налаштування. Коли я говорю про демократичні чи автократичні налаштування, тут, напевно, ну, треба окреслити, що є суспільство більш інфантилізоване, інфантильне, яке не бажає брати відповідальності за своє життя. Ну, тому що мозок так влаштовано, що краще... За мене хай подумає хтось,
Так, тому що для того, щоб подумати, критично помислити, мозку потрібно витрачати купу ресурсів. Є люди, які не хочуть на це витрачати свій внутрішній ресурс. Вони будуть сидіти, гортати стрічки тіктоків, там ще чогось бачити, таргетовану рекламу, якби попадатися на цю рекламу і робити там відповідно до цих маніпуляцій якийсь вибір, які хочуть там, щоб зробили там той чи інший табір цих кандидатів. От, тому, коли я говорю про автократичну і демократичну свідомість, цю схильність отак от мислити, отак от дивитися на державу. Це ж про інфантилізм, про дорослість, про рішучість брати на себе відповідальність, мислити критично. Можна я тебе знову на секундочку перев'ю? От важливий момент. Дивись, ти говориш, там люди, які не готові брати відповідальність. Ну дивись, по-перше, я чомусь думаю, що так, відсоток таких людей, він, ну, ясна справа, що там, при тоталітарному суспільстві він вище, тому що тоталітарне суспільство і побудоване так, щоб тобі кажуть, не лізь, там лучше знають. Там є договір, да, як у Путіна. Тобто ви не лізете в політику, я вас не вбиваю. Це просто такий договір. Так, я вас годую, скоріше. Годую. Я вас годую. Ну, зараз не вбиваю, тому що все-таки це вже тоталітарний режим, який вже продемонстрував смертю Навального, це про вбивство. Та пофіг їм всім Навальний, годую. Найважливіше – годую. Найбільший страх росіян – це коли порожній холодильник, проклятий 90-й. Тому, повір мені, все одно жрачка і бабло – оце основа. Як тільки цього не стане, Навальний, фігальний, пофіг. От тоді оце русське чудовище проснеться, коли жрать буде нічого. Я тобі скажу, що страх насильства є набагато більшим, ніж страх голоду. Тому що Росія перебувала дуже багато часів, дуже багато періодів життя. Це суть Росії – насильство. Ну, так от, власне. Та, ти абсолютно правий. Це є суть насильства. А голод, він не такий великий фактор там. Ну, там було купа періодів, коли вони переживали голод, і вони завжди готові там підпоясатися, там паски ці підтягнути. Це тільки на слова. Нічому тільки на слова. Ну, тому що, от ще раз, ну якщо ти вже про Росію вирішила заговорити, то вибач. Я, як соціолог, відслідковую суспільство дуже прискіпливо. І живу не міфами про Росію, а реальністю про Росію. Так от, найбільший і найважливіший підмурок влади Путіна – це стабільність. Путін – это Росія. А если Путіна не буде, буде що? Ліхіє. Нічого не буде. Ні. Я тобі пояснюю їх налаштування. Будуть ліхії 90-ті. Це їх інфернальний жах. Коли нет порядка, ніхто не понятно, хто чим управляє. Денег нет, жрать нет і непонятно, що делать. І ліхії люди гуляють. Ужас. І ти недооцінюй, будь ласка, цю історію. І воювати вони йдуть, і будуть іти, до речі, за гроші. І будуть іти. І люди не розуміють, що це наймогутніший насправді. Ну, у них проблеми виникнуть тоді, коли ще закінчаться боржники всіх майстей, яких вони туди виганяють. От коли вони закінчаться, тоді у них дійсно почнуться проблеми. Тому що тут уже інший аспект, що росіяни хочуть дивитися на телевізор, на війну по телевізору. Ну, у них є ще аспект, що є там чоловіки незадоволені, пригноблені жінками своїми 50-річними, цими, які у них складають головну страту, і вони хочуть себе чути мужиками. Ну, це теж не головна історія. Ладно, ми зараз не про Росію. Ні, Богдана, я ж тобі тут не холодильник номер один, я до чого веду. А суть – це насильство. Давай тоді так. Ну, вони... Ще. Це суспільство, от яке просто створене на цьому. От чому от в мене такі негативні прогнози? Поки в Росії є нафта, поки в Росії є долари, вони будуть воювати. Крапка. Єдине, як можна перемогти Росію, це зробити так, щоб їм не було що жрати, і тоді вони свою ненависть направлять не назовні, а всередину. Тільки так це працює. При всій повазі до всіх теорій, про якихось там народ, інгушей, там, пофіг. Поки є що жрати, вони будуть воювати. Ну, я то скажу, ну, є, дійсно, я з тим погоджуюсь, що нафта – це ключ до перемоги наш, якщо ми будемо підривати їх цей нафтовий промисловий комплекс. Я маю на увазі і ми це робимо дуже системно зараз. Гроші. Так, це гроші, нафта – це гроші, нафта – це взагалі кров війни цієї для Путіна. Ну, і другий момент для нас ключовий перемоги – це НАТО. От нафта і НАТО в цій війні – це ключі до української перемоги. Ми побачимо, що з НАТО відбудеться через 9 місяців. Ну, побачимо, але поки що це дієвий механізм. Якщо НАТО ризикне, Захід ризикне взяти нас в НАТО, хоча б запросити, це буде сигнал Путіна. А можна питання, а коли НАТО перевіряли як дієвий механізм? Ну, п'ята стаття застосовувалася один раз в історії. Після 11 вересня 2001 року. Ну, давай скажемо відверто, це був, скоріше, символічний жест, тому що, ну... Ну, звісно. А я повторюсь, Росія обов'язково перевірить цю п'яту статтю. Я не сумніваюся в цьому.
І я подивлюсь, як вони будуть реагувати. І я зараз страшну річ скажу на захист Трампа. Він просто висловлює зараз точку зору, яка дуже популярна в американському істеблішменті. Це я потихеньку до елітарної речі перейду, про яку ми далі поговоримо. Він говорить так: друзі, а ви там в Європі не оберзілі? Тобто Америка вас захищає. Америка вас відбудувала з повної руїни з Другої світової війни. І це по факту так і є. План Маршала, всі діла. Ну, звісно, да, зато британці платили до 2010 року там виплати по ленд-лізу, але менше з тим, все одно. Ви там відбудувались, все хорошо, прекрасно. Потім перемогли в холодній війні на американській зброї, в першу чергу, і американських солдатах. А потім Європа стала економічно розвиватися під домофором з цього. Потім почала дуже вигідно співпрацювати з Китаєм. І в якийсь момент часу європейці вирішили, нафіг нам тут американський бізнес. А ми не хочемо ми хочемо більше. Американці почали витискати з Європи. І ніхто не платив оті 2%, які він має натівських знесків. І американці такі на це дивляться і такі кажуть: ребятки, а ви там що-то не попутали, ні? У вас все нормально? Розумієш, чим прикол? Тому я ж кажу, Трамп це не просто там, типа, історія про сім'ю. Я маю на увазі, що він насправді дуже майстерно взяв ті речі, які дійсно живуть в американському суспільстві. Дійсно, наприклад, незадоволення американського суспільства абсолютно. Уже от зараз я бачу, вже почалися розмови про те, що вищі навчальні заклади про це постійно говорили. Вони знаходяться повністю під контролем ідіотів-ліваків в найгіршому сенсі цього слова, які свідомо знищували американську систему освіти вимогами постійно квотами по расовому знаки. Тобто треба взяти стільки-то афроамериканців, стільки-то цих, стільки-то цих. До чого це призвело? До різкого падіння освіти. Тому що, вибач, неможливо, якого ти кольору, важливо, який в тебе інтелект. А цим скористалися хто? Китайці і багато хто решта. І зараз уже нарешті Верховний суд американський рік тому прийняв рішення, що будь-які расові отакі цік – це повний бред. Білі, чорні, коричневі – неважливо. Розумієш? І таких речей дуже багато. А що робить Трамп? Він виходить і це говорить. Тому що всі решта це бояться сказати. Я його не захищаю, бо Бога ради. Не думаєш, що я його прихильник. Я просто пояснюю рецепт його успіху. Він говорить те, що через оцю довбану політкоректність не можна було сказати. Уявляєш собі, скільки людей кажуть: господи, нарешті хоч хтось це сказав. Розумієш? Да, я розумію, про що ти говориш, але такий тренд і така тенденція, як різноманіття, і підтримка його таким способом. Можливо, методи були вибрані не ті. Коли, наприклад, компанія Netflix постійно обов'язково має взяти на головну роль не білу людину. Це ок? Ну от який смисл в цьому? Поясніть мені, будь ласка. Я просто не розумію. Коли, наприклад, беруть історичне кіно і на роль білого я не маю нічого проти нікого. Просто для чого ви це робите? Зніміть серіал про історію Африки. Там є про що знімати. Чому ви робите такий бред, а потім дивуєтеся, що є купа людей, які починають голосувати у відповідь за Трампа, який реально там несе якусь іншу околесицю? Це не очевидні речі? Це абсолютно очевидні речі, і все ти правильно говориш, але я все-таки хочу зауважити, що цей тренд на різноманіття, він міг виникнути тільки в демократичному суспільстві. Тому що так чи інакше, коли демократизується суспільство, там з'являється суб'єктність, і цих суб'єктів намагаються підсвічувати. Можливо, методи не завжди такі, які там адекватні і відповідають там якимось обставинам. Ну, але, результат. Тим не менше, це хороша тенденція, це хороший тренд, і його треба робити. Побачу. І от, та, наприклад, робити серіали про Африку, Це приклад. Що, типа, в Netflix в будь-якому разі в головну роль буде, навіть якщо буде грати хто. Ну, по-любому, це буде грати, скоріш за все, афроамериканець. Ну, типу, неважливо, чи це людина в реальності була афроамериканцем, тим не менше, все одно буде грати афроамериканець. Який в цьому смисл, я не розумію. Чесно. Щоб що? Це якимось чином підвищує розуміння між різними расами? Чи це підвищує якесь розуміння? По-моєму, ні. Це якраз намагання вивести оце різноманіття, рівність, коли всі рівні. Так, очевидно, це, що рівність. Це теж метод. Тренд, який теж міг виникнути тільки в демократичному суспільстві. Ну, ми побачимо, що буде далі, розумієш? Ми побачимо, як це все буде, як це все, тому що я от тобі скажу відверто. У мене таке чітке враження, що зараз європейська в принципі західна цивілізація дуже нагадує Римську імперію якогось другого кінця другого століття нашої ери. Коли вона прям от Римська імперія стояла за крок переходу в капіталізм. І тоді історія пішла зовсім іншим шляхом. Але вона не перейшла. Чому? А багато в чому? Тому що самі римляні вже не хотіли воювати 10 життів, да? Всі європейці не хочуть воювати, правда? Не хотіли воювати. І вони почали наймати варварів на роботу. А варвари такі потусірі подумали: я не зрозумів, а чого це вони рішають? Ми тут воюємо, ми рішаємо.
І понеслась. От хто воює, той рішає. А? І зараз, в принципі, Україна воює. Україна може вирішувати безпекові питання. От тому нам не дадуть дуже багато всього, щоб ми не вирішували. Ну, от, так, тому, власне, щоб ми не стали в цю суб'єктність, тому що ми, коли воюємо, ми суб'єкт. На полі бою ми суб'єкти. Я про психологію тебе ще хотів спитати. От про той ти тренд... не дав мені договорити, але економічно ми свою суб'єктність втрачаємо, на жаль, тому що ми залежимо від грошей Заходу. Коротше, от ми все-таки давайте до психології повернемося, тому що взагалі так якби оце було найголовніше в нашій розмові. Питання найважливіше. В демократичних суспільствах останні 15-20 років абсолютно очевидний став тренд на приходу до влади популістів з дуже, я би сказав, як часто говориш ти і твої колеги, з яскраво вираженими психологічними якимось відхиленнями певними такими. Ну там, нарцисичним розладом, як хочеш це назви. Тобто те, що раніше не міг собі дозволити ні президент, ні прем'єр-міністр, ніхто б він був, зараз стає нормою. Плюс є фактор соцмереж і всього решта і так далі, тому подібне. Що з цим робить? От головне питання, тому що, ну, вибач, коли ти бачиш на Словаччину наших сусідів, чи на Угорщину наших сусідів, і ти дивишся, що там відбувається. Коли при владі знаходиться людина, вже стільки років, яка, ну, будує, вже збудувала фактично автократію, всім все ок. Фіцо – це людина, яку зняли через те, що за зв'язки з мафією, і за те, що його звинуватили напряму в вбивстві журналіста. Замовлення. Тим не менше, проходить кілька років, його знову обирають демократичним способом абсолютно, і тепер ця людина прем'єр-міністр чи хто він там Словаччини. Що з цим робить? Ну, власне, такий вибір, та і вибір між автократичним і демократичним лідером, він теж може відбуватися тільки в демократіях. Тому що демократія дозволяє це різноманіття, і будь-хто може вийти, і навіть в Сполучених Штатах Америки може злочинець з тюрми просто подавати свою кандидатуру. Так, ти ж я розумію, що це... з цим робити? От головне, ти описати виховувати я теж можу. Ти скажи, що робити як психолог? Виховувати суспільство, немає іншого, тому що як ти його виховуєш? Тому що аморальне, неосвічене суспільство, яке має певні психологічні проблеми, обирає таких от аморальних, некомпетентних, непрофесійних лідерів, які теж мають психологічні проблеми. Лідери це дзеркало суспільства. Можна тобі питання? І кожне суспільство, є така фраза, да, заслуговує на свого керівника. Лідера. Скажіть, будь ласка, порнографія – це добре чи погано? Ну, дивлячись... Ну, просто, от з точки зору суспільного користі чи не користі, от плюси-мінуси, які там тільки ти можеш розібрати, це ок чи не ок? Ну, я не можу дати однозначну відповідь на те, порнографія – це ок чи не ок. А я так можу кримінальних злочинів – це ок. Тому що люди, вибач, більше мастурбують і менше один одного топорами рублять, тому що скидають навантаження з одного боку. З іншого боку, кажуть, що люди менше кохатися стали і женитися, тому що, опять же, якби є порнографія. Більш того, порнографія але дуже викривлює ще освіченість людей, ні, правда? Порнографія чому? Дуже сильно може викривлювати взагалі твої сексуальну поведінку. Так що заборонить? Тому що коли чоловіки, наприклад, дивляться порнографію, вони дивляться, як там кохаються з жінками, то вони думають, що потім це воно так і є, та насправді. А насправді ні. І насправді потрібно так, що просто питати. Так що заборонимо знову? Я не проти заборони, а я проти регуляції будь-якого процесу. Регуляції? Ну, в смислі ти проти регуляції? Її просто неможливо заборонити, цю порнографію. В чому справа? А як ти регулювати? Тобто ти її пропонуєш потім дивись, легалізувати і контролювати, правильно? В порнографії дуже часто ти можеш бачити, наприклад, залучення насильно дітей або жінок. Ні. Це кримінальний злочин. Це... Я кажу, ну, типу, нормальна історія, коли люди по власному бажанню на якійсь студії знімаються, типу, як в кіно. Я ж не маю на увазі кримінальний злочин. Ти що, там нема про що говорити. За це треба сажати тюрячку і дуже больно бити по голові. Ну, але це сфера порнографії. Ми говоримо про плюси і мінуси, і про злочини, і кримінальний аспект. Чому який я тебе питаю є? Про порнографію? Тому що ти розумієш, от знову ж таки, величезне питання. От ти кажеш освічувати суспільство. Ти розумієш, що в питанні, от ми виходимо на найбольнішу історію цієї нашої твоєї теми. Як ти будеш освічувати суспільство в умовах, коли з'явилося поняття соцмережа? Дуже просто, тому що якщо навіть ми говоримо про порнографію, то тут альтернативою є сексуальне виховання. І людина, яка має сексуальне виховання з дитинства, нормальне, не буде дивитися, вона не буде підсаджуватись на порнографію. Чому? Можливо, і буде її дивитись, але не буде підсаджуватися, не буде формувати залежність, потім, можливо, не буде втягнута в цю індустрію і не буде потім криміналізована вся ця діяльність. Ти знаєш, чому я тебе про порнографію спитав в першу чергу? Тому що 90% світового трафіку інтернету складає що? Порнографія. А я говорю про альтернативу порнографії.
А як ти можеш дати людину? Ну, я, окей. Сексуальне виховання це дуже просто. Воно тільки розвивається. Ти розумієш, що якщо перед стандартною людиною покласти поруч гамбургер і салатик, він завжди вибере гамбургер. Слухай, ну тоді треба створювати привабливість цього. Салатика? Яким чином ти його зробиш більш привабливим, ніж гамбургер? А це здоров'я. Людина не буде, люди так не думають, більшість абсолютно, ти розумієш? Я не впевнена. Я думаю, що кожна людина так чи інакше думає про своє фізичне і психічне здоров'я, правда? Тому що саме вони є факторами якості життя. Вони так не вважають. Це якість життя. Так, розумієш? Люди так не мислять навіть. Ну, так треба виховувати суспільство. Ну, бачила, я про те і говорю. Ти ніколи в метро не бачила, як сидить середня статистична людина і риється в соцмережі. От я люблю іноді подивитися тихенько в телефон ззаду. Просто тупо бездумно огортається. Тік-ток, Фейсбук, я навіть не тексти. Просто відосики і все. Як ти думаєш, ця людина, яка перед собою ставить великі цілі там і так далі, вона просто тупо втичить, їй забавно, у неї ендорфінчик стрибає від того, що нове відео, клас. Ну, прекрасно, так треба більше виготовляти освітнього контенту в такому форматі. Ти хочеш сказати, що людина, замість того, щоб подивитися, як якась красива дівчинка трясе гузницями, подивиться, де «Здравствуйте, зараз ми вас научимо фактчекерству і розкажемо, як правильно». Ти віриш, що ти я говориш? Я говорю про те, звісно, я вірю. Я вірю в те, що нормальну, здоровий спосіб життя можна запаковувати в дуже привабливі форми. І давати цього не бачу. І давати це людям. Ну так над цим треба працювати. В тому то й справа, що цю альтернативу треба створювати в привабливих формах, які люди будуть споживати. І в цьому немає нічого. Я більше ніж впевнена, що люди будуть робити вибір в сторону здорового життя, в сторону любові до себе. Що таке любов до себе, знаєш? Це дуже просте поняття. Це дуже просте поняття. Любов до себе – це ти розумієш, що тобі корисно, а що тобі шкодить. Ти чітко розділяєш те, ці дві категорії. Але воно таке смачне, вкусне, не прикольне. Смачне. А те, що це, воно навпаки таке униле і хісне. Отак завжди це ну, робить. Ну так в тому і справа, що це не смачно насправді. Є купа смачних речей, здорових. Це ти нашому мозку розкажи, який так не так, вважає. Ти кожен має, розумієш, це мама і тато мають дитині. Це з дитинства розказувати, формувати ці здорові. А звідки вони це візьмуть? Як це звідки вони це? Коли ви в інстаграмчики, йому покажуть зовсім інше. Як ти з інстаграмом будеш із тіктоком боротися, скажи? Так не треба з ним боротися, його треба використовувати для того, щоб ці здорові тренди просувати. От і все. Просто не треба лінуватися це робити. І не якісь там заумні сидіти, робити тексти, які нікому не читають. А от такі відосики мають бути про здоровий спосіб життя і здоровий спосіб мислення. І тоді здорове суспільство буде вибирати здорових лідерів. Тому що потім у нас виникла, а чим хворий Путін? Що він не знаю, чим він хворий. На яке хворе все суспільство російське. Ну, ок, дивись, ми з тобою так і не проговорили найважливішу тему. Чи є сенс пробувати якісь ставити психологічні межі для людей, які намагаються йти у владу, я не знаю, так само, як перевіряють їх доброчесність, корупцію, там, ще щось. Може, треба перевіряти якийсь психологічний стан? Я вважаю, що так. Є купа професій, наприклад, пов'язаних там з нашою безпекою, системами безпеки, куди людей дійсно беруть на роботу і тестують перед тим. Я думаю, що так само має бути і з політиками, і тими людьми, які йдуть на посаду, де вони приймають рішення, від яких залежить потім доля держави. Тобто це люди, які мають проходити це тест на доброчесність в першу чергу. Mm-hmm. І ці ради з доброчесності, вони не мають бути проігнорованими. Їхні висновки мають взагалі лягати в основу подальшого конкурсу і подальшого просування цього лідера по цих сходинках. Доброчесність – це взагалі критерій номер один. Якщо людина не доброчесна, якщо вона себе десь очорнила, їй ну, не треба. Не треба далі, тому що те, що вона зробить в майбутньому, ну подивись на те, що вона робила в минулому. Це такий закон. Люди дуже рідко міняються. Вони міняються, але це мають відбутися якісь такі грандіозні потрясіння в житті людини, що просто перевернуть її уявлення, свідомість і цінності. А по-друге, це професійність. Тобто треба обирати професійних, компетентних людей. Тому що якщо вони не професійні, не компетентні, це теж веде в прірву. І, в принципі, я думаю, що це очевидні речі. І третій критерій, за яким треба вибирати лідери, перш ніж йти на вибор, дивитися дійсно на психічне здоров'я цієї людини. І тобі знаєш, що зразу скажуть, що ти зараз порушуєш всі можливі права людини?
Я не порушую прав людини. Є просто критерії. І це елементарне питання безпеки. А давай чому цей людині з маленьким IQ не можна обиратися президентом? До чого тут маленький IQ? Я не говорю зараз про маленький чи великий IQ. А що таке когнітивні здібності? Тест хай за якісь? Не про когнітивні, я говорю про психічне здоров'я людини. Є певні... Ну, давай візьмемо, наприклад, Леніна або Сталіна. Тобто там в певний момент у Леніна був мозок вже запалений сифілісом. Mm-hmm. І цю людину вже треба було відсторонювати від влади. Так само Сталін. Ну, Сталін її відсторонив. Ну, а у Сталіна потім що? Там теж були крововиливи, інсульти, і теж були порушені вже когнітивні здібності. Він до останнього всіх контролював, всіх вбивав, кого треба і так далі. Бачиш, все контролював. Ну, якщо ми хочемо, щоб такі люди керували державами, можемо ігнорувати цей критерій, будь ласка. Ні, я тільки я просто не зовсім розумію, як його розробити, цей критерій. Але його треба розробити. Якимось чином все-таки є психіатри, є психологи, психотерапевти. Я думаю, що можна сісти всім разом, розробити ці критерії і просто не допускати до влади людей от з такими порушеннями, які приймають неадекватні рішення, які потім просто гублять цілі нації. Просто потім починається от такий хаос і от таке от... А Борис Джонсон, це от з твоєї точки зору, наприклад, от тобі найкращий приклад. Він ок? Він хороший лідер політичний? Все супер? Ну він популіст. Ну, він розумна людина, він теж використав цю форму. Чи це добро для британської нації, наприклад, спитає зараз купу людей, він скажуть ні. Але ж він психічно нормальний? Ну при цьому у нього були моменти, коли він тупо брехав. От просто брехав, публічно брехав. Ну і що, як це оцінювати? Я не знаю. Є такий критерій, як патологічні брехуни. Напевно, їх теж можна якимось чином виявляти. Але мені здається, що Борис Джонсон, я не знаю, просто який стан його психічного здоров'я, я нічого не можу про це сказати. Але його вибрало суспільство. От бачиш, суспільство зробило цей вибір. А якщо людину вибирає, вони, я тобі кажу, що параноїка. Ну, от так, все. Так це а говорить, це говорить про стан суспільства, розумієш? І якщо ми зараз створюємо тренди на психічне здоров'я, на те, щоб люди турбувалися про своє психічне здоров'я, ми якраз і прокладаємо оцю стежину до того, що психічно здорове суспільство буде вибирати потім психічно здорових лідерів. Ну, ніяк інакше ти не зробиш цей критерій. Це треба виховувати суспільство. Причому з маличку. Розказувати про здоров'я, про психічне здоров'я, про фізичне здоров'я, про те, як жити здоровим, щасливим життям. Я не думаю, що людина не хоче бути здоровою і щасливою в цьому житті. Я думаю, що хоче. Кожна. Напевно. Тут я некомпетентний щось сказати. Є, дивись, в принципі, я абсолютно з твоєю концепцією погоджуюсь. Просто я не зовсім розумію, як в умовах абсолютно нових існування людства, коли реально абсолютно всі люди отримали доступ до якоїсь певної єдиної мережі, де можна щось робити, і твій голос починає дійсно щось важити, відбувається величезний відкат всіх еліт, еліти починають сповзати по всіх своїх якості до звичайних людей, а далі ми маємо те, що ми маємо зараз. І як з цього вийде весь світ, я поки не маю жодного уявлення, скажу тобі. В принципі, твоя концепція цілком цікава, але для цього треба теж певний консенсус. Добре, що ми хоч такі питання піднімаємо. Може, ми будемо першими в цьому і зможемо здивувати людство теж. Таке можливо? Ну, це процес еволюційний. Ми ж еволюціонуємо як люди. У нас розвивається інтелект, розвивається когнітивні здібності, розвивається і тіло, і психіка. Це розвиток, це шлях розвитку. Головне, щоб ми не повторили шлях, повторюсь, античної цивілізації, які теж уже от прям о том хренак і на тисячу років в темні віки. Хотілося б, щоб з нами так не сталося. Олена Вострова, політичний психолог і моя колега по радіо телеканалу «Київ». Дякую тобі дуже за розмову. Побачимось, почуємось.